Будівля Закарпатської філармонії – одна з пам'яток архітектури Закарпаття. Синагога зведена у 1904 році за часів Австро-Угорщини на прохання єврейської громади. У часи Другої світової війни зазнала руйнації, а у 40-ві роки була відреставрована. Із 1946 року приміщення переобладнали у філармонію, яка досі успішно функціонує як концертна установа класичної народної музики та по праву вважається унікальною. У першу чергу це акустична зала, яка... Знову ж таки, можу сміливо сказати, що на Україні дуже мало таких акустичних залів. Вона славиться і також ця зала тим, що в нас розміщений орган. І завдяки органу ми маємо можливість проводити міжнародний фестиваль органної музики. У нас заснована Закарпатська органна школа завдяки органу. Цього ж теж не дуже багато зустрінеш на Україні. Філармонія – це питання номер один, тому що вона знаходиться в жахливому стані. Вона практично розрушається і дах, і фронтони. І це надзвичайно важливо, щоб ми зберегли цю пам'ятку. І я хочу сказати і нагадати нашим землякам і закарпатцям, що вона входить в п'ятірку найбільших синагог, які є в Європі сьогодні, які залишилися. Зараз будівля філармонії у аварійному стані. Своїми силами намагаються підтримати її стан. Так, у 2015 році завершили укріплення фундаменту на 2 метри завглибшки. Слідкують за внутрішніми приміщеннями. Проте самотужки зберегти культурну, історичну та архітектурну спадщину для прийдешніх поколінь не в змозі. Ситуація дуже складна. Бокові стіни руйнуються, дах потребує негайного капітального ремонту, оскільки ми його латаємо постійно, щоб не допустити протікання на стіни всередині і так далі. Ну, поки що нам це вдається. Поки що вдається, але яка перспектива цього, поки що невідомо. Проектно-кошторисна документація виготовлена 2019 роком, вона є зараз актуальною. Я був впевнений на 100% в тому, що реставраційні роботи вже почнуться цього року. Впевнений чому? Тому що приїзд президента на Закарпаття, який відвідав філармонію, приїзд міністра культури на Закарпаття, який відвідав філармонію, вони сказали, потрібна робота. Шанс на відновлення будівлі вартістю понад 40 мільйонів гривень з'явився, коли серед 1837 пам'яток культурної спадщини Закарпаття філармонія потрапила разом із ще 3 закарпатськими об'єктами до конкурсу на участь у програмі президента України «Велика реставрація». У другий етап відбору потрапили лише 2 – Ужгородський замок і філармонія. Проте після оприлюднення результатів серед відібраних 109 проєктів жодного із закарпатських не опинилося. Ми всі мали надію на те, що дійсно ці 2 об'єкти будуть відреставровані і стануть тими магнитами, як каже наш президент, які будуть примагнічувати туристичну галузь туристів. Такий шок легкий, а по-друге, відчувається відчуття несправедливості, чому тільки державні об'єкти були зараховані, а не об'єкти комунальної власності, які теж приймали участь. Це трішки якось незрозуміло, це несправедливо. Справді, причина відмови в участі у державній програмі «Велика реставрація». Усі ці об'єкти – історико-культурної спадщини краю, комунальної власності. Це досить чудне і дивне рішення, тому що якимось чином вони обмежили кількість об'єктів, формалізується це як державна власність. Насправді державна власність – це і муніципальна, і комунальна, і державна – це все є державна власність. І таким чином вони обмежили такий історичний регіон, як Закарпаття, що ті визначні і потрібні для реставрації пам'ятки були обмежені, такі як Ужгородський замок, такі як філармонія. І, звичайно, це досить неправильно і нечесно по відношенню саме до Закарпаття. Тут є нам що показати і туристам, і ці заклади практично сьогодні використовуються державними органами або муніципальними органами, і філармонія, і Ужгородський замок, де знаходиться дуже потужний музей зі своїми фондами історичними. Так? І він працює, все працює на велику державу Україна. Питання збереження спадщини краю підняли депутати Закарпатської обласної ради на 2-му пленарному засіданні. Варто додати, попри політику, тут народні обранці були одностайними. Об'єкти треба відстояти.
Як і Закарпатська обласна філармонія, і Ужгородський замок імені Теодора Легоцького, і наші дерев'яні пам'ятки. Це ота сакральна спадщина, яка у нас є. Ми повинні її зберегти і продовжувати робити все для того, щоб ці заклади не просто от стояли, а щоб вони жили, щоб там можна було проходити дуже багато цікавих масштабних заходів. На сесії було озвучено звернення від фракції «Рідне Закарпаття» до депутатів. І я хочу відмітити, що депутат корпус, 53 голоси підтримали це звернення, і вже є реакція від Міністерства культури, до речі, що будуть переглядатися умови, і ми все-таки віримо, ми все-таки надіємося. Поштовх справі, як то кажуть, дали. Зараз очікують на реакцію уряду та президента України, і подальший рух варто сподіватися позитивний для Закарпаття.